Вас вітає інформаційний портал «Золочу.нет». До дня тренера у Золочеві організували забіг вдячності. Як усе відбувалося та враження дітей, дивіться у відео. Що сьогодні відбувається? Всім привіт! Сьогодні відбувається забіг вдячності, присвячений до Дня тренера, який вже проводиться в Україні третій рік поспіль. Ми цим заходом хочемо висловити вдячність всім тренерам України, які зараз знаходяться на війні і виборюють нашу свободу і право на наше спокійне життя. Захід проходить дуже цікаво. Кожному тренерові і вчителю фізкультури, який зареєструвався, присилають спеціальний бокс. Це є номер для забігу, для вчителя, і також фарби, які діти дуже класно і щасливо наносять на себе і розмальовуються. І ми провели розминку, і зараз будемо бігти дистанцію 3 кілометри, також її можна коригувати. І тим самим ми хочемо привернути увагу до здорового способу життя і заохотити більшу кількість дітей до активних занять спортом. Розкажи свої враження. Веселі, смішні, бігаємо. Ти перший раз береш участь у такому заході? Так, перший раз. А що тобі сподобалось найбільше? Кататися фарбами в школі. А знайшла тут нових друзів? Ні. Поки що ні. Ні, бо тут є просто мої ще друзі деякі. Дуже круто, буду приходити тепер все сюди. Ти перший раз береш участь у такому забізі? Так. А що ти можеш порекомендувати своїм одноліткам? Бігати більше. Щоб приходили на таке, це дуже весело.